Допомагає в тилу та їздить на деокуповані території. Володимир Іванов, пастор церкви «Блага Вість», зі своєю командою забезпечує гуманітаркою і переселенців, і тих, хто жив деякий час під прапором руського міра. Про роботу в тилу та про історії, що торкають серце. Далі в сюжеті. Так починається чи не кожен день пастора Володимира з початку великої війни Росії в Україні. Каже, не міг бути осторонь і разом зі своєю командою почав допомагати нужденним та військовим. Зараз християнська церква «Блага Вість» співпрацює з різними громадськими організаціями, які забезпечують харчами. Та розпочинали благодійну справу власним коштом. Ми у собі з'єднали декілька таких великих організацій міжнародних, яка це «Сумка Самарянина» і «Еліос Україна», яка нам допомагає десь 1400 тонн по місяцю, кожного місяця. Це тільки від них ми отримуємо таку допомогу. І наші хлопці, наші волонтери пакують, ми розпаковуємо в такі і розвозимо по всім лініям фронту. Серед найскладніших місій, зазначає пан Володимир, розвозка продуктових наборів на прифронтові території і в деокуповані міста і села. Займається цим ще з 2014 року, тому знає про це не з чуток. Його команда волонтерів чи не щодня стикається із жахіттями, які залишають по собі руські освободітелі. Це був Ізюм, це був Ліман. Ми заїхали перші волонтери, бо люди навіть і не знали, що таке волонтери, бо в Ізюмі давали російську гуманітарку, а в Лімані не і в оце окресні всі села не отримували з жодного разу нічого. Люди не отримували ні хліба, нічого не отримували. І вони не знали, як реагувати. Там люди брали і, вибачте, відкривали на місці. Я бачив, як люди руками. І ми привезли печиво. Люди мене взяли рукавички, люди брали, запихували в пазуху і тікали, бо люди перелякані. Окрім розвезення гуманітарки, займаються евакуацією людей, допомагають ліками тим населеним пунктам, де ще не відновили роботу медзаклади. А ще на шляху до деокупованих населених пунктів чимало перешкод, зокрема заміновані території. Та волонтерів надихає віра у скорішу перемогу та надія, яку бачать в очах тих, кому допомагають. Люди добрі, які ви нам дали, показали допомогу. Благодарим ви вас, дякуємо вам, вас, очень благодарим вас за вашу допомогу. Крім того, волонтери активно працюють у Дніпрі. Розвантажують, фасують та видають гуманітарку в місті, а ще намагаються піднімати настрій після пережитих жахів війни. За день видають зо 2000 наборів. Таку допомогу люди можуть отримати раз на місяць. До гуманітарного набору входить 12,5 кілограма. Там мука, там рис, там 8 баночок консерви тушонки, і там масло підсолнечне і макарони. Це 12,5 кілограма. Ми роздаємо кожну неділю. Ми для людей робимо концерт, співають українські пісні. Ми надихаємо, щоб у людей був добрий настрій. Ми надихаємо, бо ми знаємо, що людина, вона не тільки хлібом єдиним живе, вона ще, в неї є душа. Волонтери з церкви «Блага Вість» надалі планують збирати гуманітарні набори нужденним та їздити на деокуповані території. Роботи вистачає. І для цього, каже пастор Володимир, потрібні додаткові руки. Якщо бажаєте допомогти, телефонуйте за номером, що бачите на екрані. Пришвидшимо нашу перемогу разом. Вікторія Вахрушина, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».